Ніякої мансарди на пасажі не буде. Йдеться лише про реставрацію, запевняють у міському департаменті архітектури та містобудування. Інформацію, що з'явилася у ЗМІ, чиновники називають фейком. Дозволи надані лише на реставраційні роботи, запевняють міські архітектори. Департаментом були надані містобудівні умови та обмеження в травні поточного року на реабілітацію, реставрацію будівлі пасаж без підвищення висотних відміток, з пристосуванням неексплуатованого горища, яке розміщено в будівлях, які розміщені внутрі двору, під експлуатовані, з укріпленням фундаментів і з відновленням після реабілітації фасадів будівлі. Нагадаю, нещодавно в одеських ЗМІ з'явилася інформація про те, що нібито мерія дозволила надбудувати на пасажі мансардний поверх. Новиною обурились одесити у соцмережах та деякі з депутатів міської ради, які, власне, і подали запит щодо роз'яснень цієї ситуації.